Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера будут периодически выводить номер телефона. Звоните нам, задавайте ваши вопросы по теме, которую мы обсуждаем в этой студии. Нам важен ваш голос. Ну а наш эфир мы начнем с самых актуальных новостей из временно оккупированного Крыма. Наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума расскажет о последних новостях. Рома, привет, рассказывай, что на данный час известно, что произошло сегодня в Крыму. Приветствую, Гульсум. Да, у нас уже сложилась картина дня. И я вкратце расскажу о том, о чем узнают наши телезрители. Мы планируем рассказать о том, что в Южном окружном военном суде Ростова заканчивается судебный процесс, так называемый судебный процесс по делу 8 крымских татар. Это так называемая вторая бахчисарайская группа. По надуманным обвинениям их хотят обвинить в терроризме и попытках свержения государственного строя России, а также за участие в партии Хизбут Тахрир, запрещенной в России. Почти все обвиняемые — это активисты Крымской солидарности, среди них в том числе и координатор Крымской солидарности Сервер Мустафаев. Сегодня они все выступили с последним словом. А вынесение так называемого приговора назначено на 16 сентября. Мы следим за всеми этими процессами и, конечно же, будем об этом рассказывать нашим телезрителям. Сегодня мы расскажем и еще об одном так называемом суде, который идет в оккупированном Армянске. Там судят национального лидера крымских татар Мустафу Джемилева. Это уже третье заседание по сути. Происходит это заочно, без обвиняемого. Оккупанты обвиняют Мустафу Джемилева в незаконном пересечении границы. Речь идет о его попытке в мае 2014 года попасть в Крым из Херсонской области. Что абсурдно само по себе, поскольку даже в то время Крым даже по российским законам не был российским. Там выступили свидетели. Один из них сказал, что никакого нарушения закона не наблюдал. Он видел столпотворение людей, видел каких-то людей в камуфляже, с оружием, что было много людей, но нарушения границы он не видел, поскольку границы как таковой не было. Второй свидетель должен был тоже выступить на сегодняшнем заседании, но не был. Из-за этого заседание отложили на 11 сентября. Оценку вообще того, что происходит с этим так называемым судом, дал Николай Полозов. Он представляет интересы Мустафы Джемилева в эфире, в суде, прошу прощения. И об этом мы тоже, конечно же, расскажем в нашем выпуске. Сегодня в нашем эфире будет история про Владимира Балуха. Мы съездили на митинг, который провели активисты возле здания Министерства внутренних дел Украины. Они требовали скорейшего и тщательного расследования этого преступления. Я напомню, что 8 сентября Владимира Балуха нашли без сознания, с переломанной ключицей, с поломанной рукой, с травмой головы. Его доставили в больницу. Попасть туда не смогла ни одна съемочная группа, в больницу я имею в виду, и до сих пор мы не узнали официальный диагноз врачей. Сегодня туда не мог попасть архиепископ, уже точнее митрополит Симферопольский и Крымский Климент. Ну, по последним данным, вот только что появилась информация, что все-таки его пропустили в больницу. Мы пытаемся с ним связаться, чтобы узнать подробности. Все же, что же с Владимиром Балухом. А вот активисты сегодня требовали расследования этого дела. Они встретились с министром внутренних дел Арсеном Аваковым. И там их заверили, что дело взято под личный контроль. Еще одна из крымских новостей. На админ-границе с Крымом будут тестировать на ВИЧ в пунктах и на COVID-19. В сервисных центрах и на контрольно-пропускных пунктах планируют создать медицинские пункты, где крымчане смогут сдать тесты на эти заболевания, а еще на туберкулез и гепатит. В Крыму завели 5 новых дел и вынесли 8 приговоров за отказ служить в российской армии. Об этом сообщают в Крымской правозащитной группе. Чаще всего за уклонение от службы в российской армии ограничиваются штрафами.
как отмечают правозащитники, из 98 известных решений по таким делам один был вынесен приговор об условном сроке лишения свободы и один раз об обязательных работах. В остальных случаях это были штрафы. В то же время мы знаем, что в Крыму идут активные учения оккупантов, они задействуют свои наземные силы, Черноморский флот. И в связи с этим опять возникают опасения, что Россия готовится напасть на Крым, на материковую Украину для того, чтобы захватить доступ к Северо-Крымскому каналу и обеспечить Крым водой, где ситуация критическая, из-за чего фермеры даже в нарушение тех оккупационных законов бурят скважины для того, чтобы добывать воду. Их ловят, штрафуют. Вот сегодня пришла такая новость о том, что фермеры, которые незаконно добывали воду, были оштрафованы на 9 тысяч рублей. Это 3 тысячи гривен примерно на наши деньги. Ну и есть реакция нашего премьер-министра Дениса Шмыгаля на возможную угрозу. Он заявил, что наша армия готова, наша армия сильна, мы в полной боевой готовности, готовы отразить атаку. Об этом мы тоже будем говорить. И, естественно же, тема коронавируса. Сегодня пришла из Крыма, из оккупированного Крыма, грустная такая новость. Один человек умер от последствий этой болезни. Это уже 36-я смерть от COVID-19 на полуострове. За минувшие сутки там подтверждено 67 новых случаев. И среди заболевших так называемая вице-премьер оккупационного правительства Елена Романовская. Ну, вот такая картина дня. Такой будет сегодня Заман в 9 часов. Смотрите. Гульсум. Спасибо большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов с самыми последними и актуальными новостями прямо из Ньюсрума с нами на прямой связи. Спасибо тебе, Ром. Гость нашей студии Леонид Емец, народный депутат Украины 7-8 созыва. Витаю вас. Доброго вечера. Ну что ж, хочу с вами обсудить несколько новостей, о которых рассказал нам Роман Спиридонов. Тема воды, конечно же, сейчас очень активно обсуждается, потому что на территории временно оккупированного Крыма очень сложная ситуация сейчас с наполняемостью водохранилищ. И действительно, многие эксперты, военные эксперты в том числе, говорят о том, что Владимир Путин может пойти на Херсон для того, чтобы открыть доступ к Северо-Крымскому каналу. Это реально, по-вашему? Ні, ну якщо Володимиру Путіну давати все, що він захоче, він би не то, що до Херсона дійшов, він би вже далеко за межі України пішов, і кудись там в Європу, і ще далі, і далі, і далі. І в нього імперські амбіції, ну, я не певен, що навіть обмежуються земною кулею. Тому якщо йому щось дозволяти, то він буде це робити. Тому ми не маємо дозволяти Путіну і думати, і вірити про те, що він спокійно собі зайде, забере частину української додаткової території і відкриє свій водоканал. Чи може він це зробити? Ну, очевидно, якщо він сконцентрує всі свої військові сили і навіть значну їх частину і направить їх для цієї мети, то йому це вдасться. Україна... Наскільки це цілесообразно сьогодні? А от тут якраз питання того, от ми говоримо, що він може, але він за це точно має отримати таке покарання, щоб в нього от ідеї це зробити не виникало. І на сьогодні є два способи, як примусово зупиняти Путіна. Перший – це військовий. Але України тут недостатньо, а наші міжнародні партнери, на жаль, в порушення ними ж даних зобов'язань не готові стати поруч з нами пліч-опліч, дати свої танки, війська, людей, літаки, гвинтокрили і зупиняти російську агресію, але вони готові це компенсувати санкціями проти Росії. І сьогодні Росія вже понесла втрат, Блумберг порахував там близько 400 з чимось мільярдів доларів. Це величезна сума, вона надзвичайно велика навіть для Росії. І, очевидно, ми наполягаємо на тому, що, очевидно, цих санкцій недостатньо, щоб Росія звільнила Крим і зупинила агресію на Донбасі, тому санкції треба робити ще більш серйозними. Але коли я кажу під «ми наполягаємо», то я більше маю на увазі представників так званої старої влади, тому що це команда наша ВПР, команда дипломатів, яку формував ще Петро Порошенко. От ми ще за старими зв'язками комунікуємо з нашими колегами, депутатами і дипломатами європейських і інших країн, в тому числі Сполучені Штати, країни Азії. І нас там посли і наші колеги по різним парламентам, вони нас чують.
А чому це не робить нинішня влада? Чому вона не активна, така ж, як були ми, і на міжнародній арені? І тут не питання в ковіді, тут питання в бажанні. Бо ПАРЕ, хоч і не проводить сесії, наприклад, але абсолютно працює. І там це питання потрібно піднімати кожен день. І президент, як основний офіційний представник зовнішньої політики нашої держави, тобто немає більш вагомого представника нашої зовнішньої політики за нашою Конституцією, ніж президент України, ми не бачимо тут активності щодо наполягання про поглиблення санкцій. Ви десь чули, щоб президент Зеленський кричав, що ми хочемо, щоб наші європейські і інші партнери збільшили санкції проти Росії. Да ні, я такого не чув. Зато оккупанты апеллируют к международным структурам, а именно к Организации Объединенных Наций, и пытаются им перекрутить всю информацию с водой и донести, что там гуманитарная катастрофа. Вы наверняка видели недавние новости, когда Поклонская, псевдопрокурор Крыма в бывшем, обращалась в ООН и говорила, что вот в Крыму все сложно, у нас гуманитарная катастрофа и так далее. И от ООН же пришел ответ. Они сказали, что вопрос лежит на Украине и на России. Когда вообще ООН перестанет отвечать оккупантам? Такое реально? Слухайте, ми свого часу ставили в ООН, це десь років 3-4 тому, питання про те, що, хлопці, якщо ви хочете бути реально основною світовою організацією, а не просто, як це називається, майданчиком для переговорів. Що таке майданчик? Це просто майданчик. Це територія, де можуть зустрітися сторони, щоб переговорити. А можуть і не переговорити, домовитись, не домовитись. Якщо б ООН хотіло бути дієвим інструментом, їй треба було цій організації забезпечити, як мінімум, можливість ігнорувати право вето з країни, яка є учасником конфлікту. Зрозумілий конфлікт інтересів. От сьогодні Росія ветує всі рішення, які Радбез приймає проти неї. Очевидно, рішення проти неї, Росія має право вето, вона його ветує, рішення не прийнято. Мабуть, хтось би з цього тішився, але точно не ті сторони, які вважають, що Росію, принаймні ООН, мала б мати позицію щодо Росії. Немає цієї позиції, бо в Росії є право вето. Прибрати це право вето – це якраз в можливостях цієї організації Об'єднаних Націй. Що для цього нужно? А вони не хочуть. Пояснюю, це дуже просто. Для цього нужно просто желання. Желання, бажання і, власне, ряд процедурних моментів. Аргументація в них дуже проста. Якщо ми скасовуємо можливість вето для учасника конфлікту, то Росія йде з ООН, і ми взагалі втрачаємо можливість з нею тут комунікувати. Я це чув і в ПАРЕ. Якщо Росії немає, то ми не зможемо з нею комунікувати. Слухайте, у Росії там і більше Путіна... вопрос же не в комунікації, а в членських зносах Росії. Там все намішано. У них є план, у росіян і у Путіна. Вони цей план реалізовують. І питання комунікації для них абсолютно технічне. Якщо їм потрібно, вони прекрасно знайдуть шляхи комунікації. Якщо їм не потрібно, навіть якщо вони всередині цієї організації, вони будуть отак кругами ходити, але не дадуть конкретної відповіді на жодне питання. Тому щодо Росії можливий єдиний спосіб забезпечити дотримання ними міжнародних правил. Це примус. Або військовий, або економічний. Санкції працюють Росії важко. Зараз ще економічний загальнопланетарний спад. Зараз ковід. Вони втрачають ресурси. Нафта на низах. Власне, дожимати треба. Дожимати. І коли там буде не 400 мільярдів, а 800 і навіть більше, Росія вимушена буде. В них не буде іншого варіанту. Вот сегодня появилось такое информационное сообщение. Министерство финансов Соединенных Штатов Америки оштрафовало филиал Deutsche Bank на $583 тысячи за обслуживание платежей двух компаний, которые находятся в санкционном списке из-за аннексии Крыма. Можна цю новость розцінювати як позитивну? Звичайно. Американці красавці. От вони якраз перед Росією не мають ніяких пієтетів. Вони, господи, розбомбіть вагнерівців – легко. Запустіть томагавки, де російські війська в Сирії – легко. Тобто, Сполучені Штати, насправді, при всіх своїх інтересах своїх, але вони при цьому стоять на тому, що загальні правила мають бути дотримані.
Міжнародні правила теж, тому що вони проти хаосу на планеті. Росія за хаос. Росія вважає, що право сильного, воно має бути реалізовано через силу, через агресію. Сполучені Штати вважають, що коли правила єдині для всіх, то їм вистачить розуму, сили і натхнення все рівно бути попереду всієї планети. Але для цього не потрібно з танками кудись вторгатись. Китай, насправді, іде тією ж стратегією, що не тією, але близькою. Китай виходить з іншого. Вони просто все купують, вони не завойовують. Вони дуже потужна країна з неймовірними ресурсами, розумом, стратегією, з мобілізацією. А Росія, вона далека від цих супердержав, але в неї є атомна бомба, у неї є величезна кількість солдат, яких вона може просто, знаєте, там десяток тисяч втратила та і не помітить, і ніхто там за ними з керівництва російської армії і не заплаче. Тому нам дуже важко, бо у нас дикий агресор, він не цивілізований, його важко зупиняти. Він, знаєте, такий як опнік, він пре і його так просто не зупиниш. Але якщо йому показати силу, то це можна зробити. І повертаючись до питання води і водопостачання, слухайте, Шмигаль, звичайно, великий спеціаліст з приводу нашої армії, але я скажу, що армія у нас то сильна, але точно не надихає нашу армію, ініціативи нашої влади зробити, я не знаю, будемо ми про це говорити чи ні, оцю інспекцію. Да, конечно, сейчас как раз мы к ней переходим. Оккупационные войска сегодня во второй половине дня обстреляли украинские позиции вблизи населенного пункта Шумы. Именно здесь сегодня должна была проходить совместная инспекция представителей с совместным центром контроля и координации и ОБСЕ. Причем огонь вели прицельно по тому участку, где должна была пройти встреча. Напомню, что украинская сторона сегодня отменила совместное инспектирование в районе поселка Шумы, поскольку Россия и представители ОРДЛО выдвинули к ней новые требования, которые грубо нарушают предыдущие договоренности. С нами сейчас на прямой связи, как мне подсказывают наши редактора, Глеб Бабич, ветеран российско-украинской войны. Глеб, здравствуйте. Здравствуйте. Витаю вас. Скажите, как вы вообще оцениваете вот эту ситуацию с проведением инспекции вооруженных сил в районе поселка Шумы? В первую очередь, это унижение армии. Это прямое издевательство. То есть, представляете, что на землю, на которой долго оборонялись наши войска, приходит враг с инспекцией. То есть, еще год небольшим назад это невозможно было представить даже в страшном сне. Сейчас, и причем это делается нагло, это делается под заявлением главы фейкового государства Пушилина, который в открытую издевается над нашей властью, но она этого заслуживает, но издевается и над нашей армией. Каждый день ОБСЕ докладывает о том, что зафиксированы фортификационные работы, враги копают с применением техники, расширяют окопы, заливают блиндажи бетоном. Это все фиксируется, но досматривать почему-то собрались наши позиции. Досматривать собрались не просто наши позиции, а батальона, который наиболее, не наиболее, может быть, все молодцы, но батальон, который там стоит, всегда показывал себя настоящими бойцами. Это люди, которые много сделали на этой войне. И вот так их подставить, это страшно. Во-первых, это деморализует армию, всю армию. То есть беспомощность, ее пытаются вести состояние беспомощности, это, конечно, невозможно. Но, тем не менее, ограничить разведку, ограничить возможность фортификации, ограничить вести ответный огонь, когда при этом та сторона не придерживается и ведет огонь и убивает, и калечит наших ребят. То есть это все планомерное издевательство, а то попустительство и уступки, на которые идет наша власть, очень напоминает государственную измену.
В офисе президента сообщили, что инспекцию временно приостановили. В случае, если такая операция будет возобновлена, чем это нам грозит? Чем это нам грозит? Ну, дело в том, что российские оккупационные войска начали, как говорят, выдвигать требования по досмотру целого ряда позиций и населенных пунктов. И они будут дальше все наклеить и наклеить. И, понимаете, это так суммарон, который есть в формулировке, там написано «тимчасово скасовано». Это временно отменена. Ну, само по себе это выражение чушь. И вот сейчас я стою рядом с администрацией президента, где идет митинг. И люди здесь выступают за то, чтобы вот это тимчасово скасовано было, про это забыли. То есть таких вещей не должно и не будет вообще и никогда. Как много людей сейчас под офисом президента? Ну, относительно немного, я думаю, в районе 500 человек. Но здесь часть находится людей, часть встречает Владимира Зеленского в Конча-Заспе на государственной даче, где он живет. И еще вот последний вопрос. В офисе президента заявили, что отменили вот эту инспекцию из-за ряда требований, которые выдвинула российская сторона. Как вы считаете, это подлинная причина или все-таки реакция общества не дало произойти тому, что должно было произойти? У меня нет сомнений, что это из-за реакции общества, потому что реакция была огромна. И если бы это дело не отменили, то сегодня здесь бы было заполнено все пространство администрации президента. Здесь было много-много тысяч человек. Спасибо большое. Глеб Бабич, ветеран російсько-української війни, був з нами на прямому зв'язку. Что произошло с этой инспекцией? Вот вам ясна вся картина того, что произошло? Дивіться, Почему принимали такое решение? Почему отменили? давайте я спочатку скажу, от як доктор юридичних наук, кваліфікацію того, як це трактується сьогодні українським законодавством. Немає жодного закону, який дозволяв би організованим злочинним угрупуванням проводити будь-яку інспекцію, що нашої території, я вже мовчу про наші військові бази і їх облаштування. А оскільки у нас за Конституцією органи влади діють лише в межах і в спосіб визначений законом, то проведення такого роду інспекцій законом не передбачено. Відповідно, ніхто їх і дозволити навіть не може. Більш того, обов'язок правоохоронних органів, обов'язок державних органів, обов'язок наших військових в випадку виявлення будь-якої особи, яка є учасником злочинів проти України і українців, знаходиться в збройних угрупуваннях незаконних злочинних, підозрюється в нападах, в тому числі зі зброєю на українських солдат або мирних громадян. Ці люди мають бути затримані. Це і обов'язок наших правоохоронців. Якщо є така можливість їх затримати, вони мають бути затримані. А якщо ці обов'язки не виконуються, це вже стаття кримінального законодавства щодо осіб, які не виконують передбачені законом обов'язки, на яких вони перебувають. А не можна просто так не затримати злочинця правоохоронцю, він має понести за це відповідальність. Тому в даному випадку я бачу дуже чітку кваліфікацію усіх осіб, починаючи від тих, які безпосередньо мали б знаходитись там на місці подій, закінчуючи тих, які робили щодо цього дії в рамках своїх владних повноважень. Це президент, це керівник уряду, це відповідні керівники української армії. Якщо б сьогодні відбулося такого роду інспекції, ці люди стали б злочинцями, починаючи від президента. Я, чесно кажучи, такого єднання проукраїнських патріотичних сил, незалежно від того, до яких політичних партій, уподобань, націоналістичних чи ліберальних рухів вони належать, я такого єднання давно не бачив. Починаю, мабуть, з Майдану. Сьогодні, точніше, сьогодні вночі і вдень всі однозначно висловили свою позицію, що це є, перших, зрада, по-друге, конкретна зрада, а по-третіх, це є злочин. Ну и сегодня российские силовики уже нарушили режим тишины и обстреляли наши позиции в районе. Це одне питання. Ви знаєте, ми не можемо змусити ОРДЛО або Росію виконувати наші закони.
Але наш президент, наші правоохоронні органи, наші військові і їх командувачі, вони не мають права не виконувати наші закони. Якщо вони не виконують закони, вони за це відповідають, як злочинці. Тому ми не можемо вимагати від ОРДЛО. Ну, ми можемо вимагати, примушувати, але, знаєте, бігати перед ним з Конституцією, законом і казати, не стріляйте в нас, ну, зрозуміло, це ні про що. Але прийти до нашого президента з Конституцією і сказати, друже, це основний закон. Тут є твої повноваження. Там немає повноважень дозволяти злочинцям проводити у нас якісь інспекції. Ну нема. То, що тобі так хочеться, то, що тобі хтось порадив, це твоя особиста персональна проблема. Але якщо ти для свого цього бажання будеш використовувати ті владні повноваження, на яких тебе обрано, це є злочин. І ти за це маєш відповідати. Про це я сьогодні написав, про це Турчинов сьогодні сказав, про це багато хто з юристів сказав. А весь український народ просто підтримав це своєю позицією. Чим це закінчилось? Ну, вони скасували цю псевдоінспекцію не тому, що у них бажання зникло це робити, тому що їм стало просто страшно нести за це відповідальність. Давайте подключим к нашей беседе экс-представителя Украины в политической подгруппе, в трехсторонней контактной группе в Минске. Роман Бессмертный с нами на прямой связи. Здравствуйте. Доброго вечора. Как вам, Роман, видится вот эта вся ситуация с инспекцией, а потом отменой этой инспекции? Ну, я погоджуюся з тим, що зараз сказав пан Леонід. Можу тільки додати, що ці питання були дуже ретельно і детально обговорені і опрацьовані ще в 2015 році. І мене тільки вразило те, що ніби люди досвідчені, це просто якесь свідчення повного незнання. Не те, що там тактики переговорної чи небажання виконувати директиви, які переговори даються. Це порушення конституційних засад. Я вчора, коли мене запитали про це, я сказав, я не знаходжу слів, щоб охарактеризувати те, що відбулося. Ну і треба розуміти прекрасно, що у відповідності до Мінських домовленостей і, наголошую, юридично сильних протоколів про відведення важких середніх озброєнь танків і мінометів, питання інспекції покладено на ОБСЄ. Більше того, дуже детально розписано порядок інспектування, місце розташування військ, зброї, процедура контролю, процедура верифікації. Так от я можу вам повідомити, що за ці 5 років не було випадків, коли українська сторона не допускала чи перешкоджала ОБСЄ у проведенні подібних функцій, реалізації подібних функцій. Натомість противник жодного разу не допустив ОБСЄ ні до місць базування техніки, не дозволив провести верифікацію, не допускає до місця розташування військових, баз розташування техніки. Більше того, обмежує рухом лише по певних магістралях. І ви пам'ятаєте, як і в 16-му, і в 15-му роках траплялися випадки, коли вони просто відкривали вогонь. Я нагадаю, 2 співробітники ОБСЄ загинули при спробі інспектувати дії противника. Звідси очевидно, що була продумана операція, виходячи з того, що новопризначені члени української делегації не володіли в повній мірі матеріалом. Їх просто переграли в ході переговорного процесу, нав'язавши їм цю інспекцію. Більше того, паралельно ж просувається ще одна дуже небезпечна річ, така як спільне патрулювання. І для мене вже очевидно, що ці речі, такі як координаційна рада, спільне патрулювання, спільне інспектування, все це процедура всадити Київ за стіл переговорів з Донецьком, Луганськом. А зараз пан Леонід абсолютно чітко окреслив, що це означає з точки зору правових норм країни, тому що це означає сісти за стіл переговорів з злочинцем, якого ти маєш затримати і притягнути до відповідальності. Тим самим ти порушуєш конституційні засади, міжнародне право і насправді ти чиниш кроки, чим самим ставиш себе на бік того ж самого ворога, того ж самого злочинця. Звідси очевидно, що зараз українській стороні треба кардинально підійти до зміни складу делегації, тому що такі речі неприпустимі. Тому що за цим буде не те, що режим тиші, ми за цим втратимо контроль над ситуацією. Далі
будуть зірвані. Не те, що зустріч там політичних радників глав держав, яка, з моєї точки зору, в процесах міжнародних переговорів взагалі я не зрозумію, де вона взялася, ця річ. Але зірвемо і зустріч глав держав нормандського формату, причому явно ж Росія буде показувати пальцем. І в нинішній ситуації не зрозуміло, якщо поведе себе Берлін і Париж при такій поведінці. Ну і на поверхні складається враження, що сьогодні, починаючи від президента, закінчуючи тих, хто беруть участь в цьому процесі, немає людини, яка просто виклала нормативну базу міжнародного права, практику, яка застосовувалася в аналогічних випадках. Я так для загалу поясню, що у свій час, після вбивства Франца Фердінанда, Австро-Угорщина висунула 10 пунктів ультиматуму сербії. Так от серед тих пунктів був оцей пункт про участь слідчих в процесі слідства вбивства австро-угорських. Це той пункт єдиний, який не виконала сербська сторона. І це привело до початку Першої світової війни. І тут, після 5 років переговорів важких, українська сторона йде на такий крок. Ну, чесно кажучи, я не знаходжу слів до цього часу, щоб це охарактеризувати, як це назвати, з точки зору вже знань, досвід, який ми маємо в цьому процесі. Скажите, вот завтра планируется встреча советников лидеров нормандской четверки, как сообщал президент Владимир Зеленский. Сегодня, вот как стало известно, уже российские боевики обстреляли наши позиции поблизи населенного пункта Шумы. Состоится завтра эта встреча советников или же все-таки нет? З моєї точки зору, сьогодні треба було президенту зупинити цей процес інспектування, далі відкликати, зупинити можливість завтрашньої зустрічі, далі ініціювати процес розгляду цього питання в нормандському форматі. А якщо не одразу, то завтра провести цілий ряд переговорів телефонних з канцлер Меркель, з президентом Макроном і так далі. Тут уже для мене вже очевидно, що процес веде керівник Офісу президента України з одного боку і Кремль з іншого боку. І видно, як з цього процесу виштовхується Міністерство закордонних справ України, яке насправді дуже добре розуміє перебіг ситуації. Звідси виштовхується рівень політичних директорів Міністерства закордонних справ, виходять глави урядів, виходять глави держав. Тобто насправді ситуація доводиться до того, щоб вона управлялася Козаком і Єрмаком. Це дуже небезпечна річ, тому що в практиці міжнародного переговорного процесу формат політичних радників глав держав ніколи ніде не використовувався. Там є своя градація, свої функціональні навантаження для кожного із цих щаблів. Те, що Україна вляпалася навіть сюди, це свідчить про те, що ми якось чи то меншо вартісно себе почуваємо в цьому раунді. Між іншим, в період 14, 15, 16, 17, 18 року більшу частину з питань, які ставила Російська Федерація, було тим. І самі росіяни в ході переговорного процесу вони розуміли, що ніяких вимог змін в Конституції неможливо ставити. Ніякі розмови про особливий статус абсолютно безглузді в цій ситуації і так далі. І тут оцей кульбіт і така дефаліфікація людей, які беруть участь в цьому процесі, він, чесно кажучи, не просто засмучує. Я розумію, що це закінчиться в кінці кінців революції всередині України. Але ж треба розуміти, що в умовах ситуації небезпечно, яка розвивається в Білорусі, заколотити ще тут в період виборчого процесу всередині протистояння, так тоді зрозуміло, що буде робити Кремль в цій ситуації. Тому зараз дуже важливо, виклавши позицію, означивши її аргументацію, зупинити цю гарячку, яка не кваліфікована, в яку зараз втягнув себе Офіс президента і президент Зеленський. І помінявши коней, почати серйозно працювати. Дякую. І в нормандському форматі, і в трьохсторонніх контактах, і в підгрупах. І так. Я вже не кажу про те, що питання ситуації на фронті є дуже неприємним в результаті цієї деморалізації військових. Подивіться комплектацію сьогодні військових частин, які знаходяться на лінії фронту. Там рівень 60%, добре, якщо 75% і так далі. Тому і там буде проблема після таких безглуздих. Дякую.
Дякую вам, Роман Бессмертный, экс-представитель Украины в политической подгруппе в трехсторонней контактной группе в Минске, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Но я предлагаю перейти к следующей теме. У нас остается, к сожалению, не очень мало времени, а тема Беларусь. Сегодня временно исполняющий обязанности президента Беларуси Александр Лукашенко сказал, что власть он не отдаст. Якобы не для этого его избирал белорусский народ, а власть не для того дается, чтобы ее взял, бросил и отдал. И вообще, иногда не до законов, сказал Лукашенко. Давайте его послушаем. Вы образованные люди, и вы думаете, я не призываю вас спасти государство в нарушение закона. Хотя, когда осуществляется практически наглая интервенция, как я ее называю, извне, и она подогревается изнутри и руководится извне, вы знаете, там иногда не до законов. Надо принять жесткие меры, чтобы остановить всякую дрянь, которая на это претендует. Что, по-вашему, сегодня происходит в Беларуси? В Білорусі тиран Лукашенко намагається втримати себе в кріслі президента цієї вільної, можливо, держави, якщо в них в Білорусі вистачить на те сили волі. Давайте к нашей беседе сейчас подключим Андрея Санникова. Это экс-кандидат в президенты Беларуси еще в 2010 году. Здравствуйте, Андрей. Вітаю вас. Витаю. Ну что ж, вот что я хочу вас спросить. Уже давным-давно белорусы не голосуют за Александра Лукашенко. Система годами фальсифицировала результаты выборов. Как вы считаете, почему ситуация сейчас изменилась? Ну, достаточно просто ответить на этот вопрос, потому что Лукашенко удалось практически невозможное. Он оскорбил весь народ Беларуси, включая своих же халуев. Да? Это случилось во время пандемии, во время COVID-19. Он просто-напросто не то что игнорировал, он сознательно сгонял людей на массовые мероприятия, подвергая их смертельной опасности. И мы недавно узнали совершенно ужасающие цифры, благодаря ООН, что смертность была занижена более чем в 10 раз. Можете себе представить? И это то, что сообщало Министерство здравоохранения официально. Я думаю, что это цифра еще больше. Так вот, он не только сгонял, подвергая смертельной опасности, и люди умирали от этого, он еще и оскорблял тех, кто умер. Это вообще, я не знаю, ни в славянской, ни в христианской, ни в какой традиции. Оскорбление памяти умерших. А он это делал. Ну и затем вот эта наглая ложь о том, что его поддерживает 80% населения. Он перешел все красные линии, и просто-напросто народ восстал. Да, раньше считали, что, может быть, можно с этим мириться, тем более, что Запад настойчиво рассказывал, что это какой-то партнер может быть для них, что может остановить здесь какие-то нежелательные процессы из России. Но все это была чушь, это сейчас стало очевидно. А чего сегодня требуют белорусы? Требования простые. Отставка Лукашенко, возвращение Конституции, новые выборы. Очень простые требования. Но Лукашенко и сам вот в своем интервью недавно российским пропагандистам говорил о том, о каком-то партийном строительстве, о перераспределении полномочий, о конституционной реформе. Вот вам не видится это как его попытка урегулирования ситуации? Что он этим хотел сказать? Я попросил бы вас не цитировать обезумевшего старика, да, потому что этот человек уже вышел из ума. Абсолютно. Он сам говорит, что он синими руками держится за власть, что он готов стрелять. Он уже убивает людей. Ну как вы думаете, можно хоть одному слову верить? Да нет. Просто-напросто он сейчас пытается спастись, говоря какие-то вещи, которые он должен был сказать 25 лет назад, когда он менял символику нашу национальную, и 24 года назад, когда он проводил референдум и похоронил Конституцию. Сейчас это просто ерунда. Да? Сейчас народ требует его отставки, народ не успокоится, даже если ему удастся какое-то время сохранить там
власти. Как вы думаете, чем это все закончится и как будет вмешиваться в ситуацию Владимир Путин? Реален ли аншлюз Беларуси сегодня? Вот если Украина, страны Запада позволят это, может быть аншлюз. Если за нас встанут, вы смотрите, народ весь восстал, да? Абсолютно мирный, красивый протест. Но нету ни одного случая насилия. Даже стекла бьет человек, который служил в спецслужбах. Да? В общем-то, в таких случаях необходима очень сильная международная поддержка, мощные санкции, значит, защита народа всеми нашими соседями. Я знаю, что Украина делает много, Польша делает, Литва сейчас впереди. Вот давайте создадим такой фронт помощи белорусам через санкции Лукашенко, через открытие каких-то возможностей для оппозиции, даже через приток помощи для реабилитации людей. И тогда все будет возможно, потому что Путин не полезет, если ему дадут серьезный отпор. Штаты предупредили, что дадут. Надо, чтобы все предупредили, потому что даже если случится аншлюз, это не аншлюз случится, это случится война на территории Беларуси, которая, в общем-то, это будет еще одна война в Европе, кроме войны в Украине, которая есть война в Европе, будет еще война в Беларуси, которая будет война в Европе. Спасибо большое. Андрей Санников, экс-кандидат в президенты Беларуси, был с нами на прямой связи. Благодарю. Леонид, а как вы считаете, чем закончится все в Беларуси? У нас буквально 2 минутки. Дуже коротко. З мого досвіду, як учасника Майдану, протистояння з тираном, який використовує правоохоронні органи, а також перевдягнених злочинців і тих же правоохоронців в так званих тітушок, для того, щоб бити, зупиняти, калічити, вбивати мирних протестувальників, залякуючи їх тих самим. Єдиний спосіб протистояти цьому – це організований супротив. Тобто недостатньо просто вийти на вулицю, недостатньо навіть там мільйоном, як це було в Києві, або 300 тисяч, як це є в Білорусі. Правда, у нас там 45 мільйонів, а у них 9 мільйонів населення, тому 300 тисяч для них це дуже велика кількість людей. Але вийти просто походити по вулицях, цього недостатньо. Для Лукашенка, очевидно, недостатньо. Він не сказав, ой, точно мене люди не сприймають, давайте або перевибори, або я взагалі пішов. Ні, він каже, я буду сидіти, триматись за ці крісла зубами, ногами, когтями, чим можу, і залью все кров'ю, а крісло не віддам. Тому ми перше, що зробили в ніч, це поставили барикади, створили осередок для проведення мирного мітингу. Майдан, на якому знаходилась сцена, для того, щоб займатися і донесенням інформації про події, і з коригуванням дій мітингувальників, бо я б не називав це війною, але це організований мирний спротив. Бо коли на тебе нападають злочинці з зброєю, і ці злочинці, частина з них носить форму правоохоронців, а частина перевдягнена в якісь чорні маски, але в них все рівно кійки, бити, пістолети, рушниці і інше знаряддя, кастети. Не можна просто, знаєте, філософськи перед ними стояти з квіточками і розказувати, що ми за все хороше проти всього поганого. Тобі дадуть просто в обличчя, ти ляжеш і добре, якщо залишишся живий. Але ти після цього ніякий не борець за свободу. Ти після цього просто або труп, або каліка. Тому треба тиранії протистояти. Тиранія просто так не йде. Тому поки вони, білоруси, самі не організують свою діяльність в частині протистояння, вони не зможуть перемогти. Вони можуть ходити, висловлювати свій протест. Але якщо вони не дійдуть до цієї межі, коли почнуть себе захищати, більш-менш організовано, у них достатньо для цього і людей, і настрою, і бажання. Але не вистачає, я не хочу казати керівників, провідників, не вистачає тих, хто би міг організовувати цей спротив. Якщо б не розказували про українську політику, і Майдан без політики, і все інше, не було б політиків на українському Майдані, не було б Майдану як такого. Вот если оценить силы и оценить возможности, мы видим, что у Александра Лукашенко, у него в руках вся мощь силового ресурса. Есть вот этот некий мифический резерв, о котором говорил Владимир Путин. Ну и плюс на его стороне российская пропагандистская машина. А что есть у его оппонентов? У них і правда.
І якщо в них буде ще й бажання за цю правду не просто ходити і боротися, то люди, які теж є частиною цієї білоруської спільноти, вони почнуть відмовлятися від виконання злочинних наказів. Ми бачили, як українські міліціонери переходили на сторону протестувальників, тому що вони відмовлялися виконувати накази щодо побиття, вбиття, незаконних дій щодо мирних людей, щодо жінок, щодо бабусь. Київських міліціонерів взагалі прибрали з Києва під час протистоянь, тому що київські міліціонери відмовлялися брати в цьому участь. Там були їхні рідні, друзі, родичі, люди, з якими вони жили і збиралися продовжувати жити далі. Для них виконувати ці злочинні накази було це, як викреслити себе з свого кола існування, від сусідів відмовитися, від дружини, дітей, школи. Тому київських міліціонерів просто прибирали. Пригнали там з Донецька, з Луганська, з інших міст, яким промили мізки і відправили воювати. І, те, що зараз розказує Лукашенко, там, з натовськими перевдягненими майдановцями, солдатами, обколотими апельсинами і всім іншим. В понедельник должна состояться встреча Александра Лукашенко с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. О чем будут говорить? Чем это закончится? Вот ваш прогноз. Прогноз дуже зрозумілий для Путіна. Путін використовує цю ситуацію, щоб отримати контроль над Лукашенко і, відповідно, як він думає, над Білоруссю. Використовує він її, як це притаманно Путіну, гібридно і підло. Я абсолютно переконаний, що диверсанти Путіна є і в тітушках, і в цих ОМОНовцях білоруських, і в середовищі протестувальників, які організовують провокації, організовують картинку, організовують протистояння криваве для того, щоб напружити ситуацію до такого моменту, щоб Лукашенко не мав іншого способу, аніж як шукати захист у Путіна. Тоді Путін запропонує йому якийсь варіант, єдина союзна держава або ще щось. Але знову ж таки, я би не недооцінював бажання білорусів вирватися з-під тиранії. Якщо їм замість їхнього рідного тирана Лукашенко підсунуть тирана Путіна, вони будуть з ним воювати ще більш натхненно. Єдине, я кажу, це історія про це говорить, що революція квітами, вона відбувається дуже рідко, і це швидше виключення з правил, а за свою свободу і право цю свободу мати треба боротися. Спасибо большое. Дуже дякую вам. Леонид Емец, народный депутат Украины 7 и 8 созыва, был гостем нашей студии. Благодарю. А я вынуждена, к сожалению, с вами попрощаться. Но вы не отключайтесь. Продолжайте смотреть телеканал АТР, ведь через 5 минут в эфире Прайм Муждабаев Коршкевич.